Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю? Отказую – ні. Тільки ж як сяду край тебе, серденько, мов птиця, заб'ється. Дивлюся на тебе і не можу одвести очей. І хоч з тобою розстанусь, то в думці моїй зостається і кожне слово з речей. Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу, і світять, мов мрії, мені твої очі, ті зорі сумні. Я не знаю, мій друже, сама я не зважу, коли б ти спитав, чи кохаєш, чи я б тобі мовила ні.